Українські ринки зганьбилися перед усім світом, бо не зважають на інтелектуальні права. Столична Петрівка та Одеський 7 кілометр потрапили до чорного піратського списку. Його оприлюднило Міністерство торгівлі США. У документі вказано, що на Петрівці понад 300 яток із контрафактом, зокрема носіями з музикою, фільмами, іграми, програмним забезпеченням, а також одягом та взуттям. В Одесі масштаби ще більш вражаючі. 5 тисяч кіосків, які щодня обслуговують понад 100 тисяч клієнтів. Також до ганебного списку потрапили популярні в Україні сайти X.ua та соціальна мережа ВКонтакте.